Привіт усім. Ось у нас мінус 9. Мінус 8, мінус 9. На телефоні показує мінус 10-12. Ну, тепер не знаю. Тут градусник у нас. Мінус. Десь мінус почти 9. Йдемо заведемо. Йдемо попробувати завести трактор. Як заводиться в мінус, ну скажімо так, мінус 9. Ось тракторець. І попробуємо його завести в мінус 9. Тобто не попробуємо, він повинен завестись, як він заводиться. Так. Ну що ж. Дамо йому накала трохи. Капець дубина. Трохи почекаємо. Мороз такий у нас сухий. Такий щепучий капець. Ну що ж, трошки почекаємо. Хай прогріє. Ну що ж, пробуємо. Друзі, я не ожидав, що він так заведеться, якщо чесно. Я думав, що буде йому важче. Ну, значить, мінус 9 ще й не така аж велика, не такий аж великий мінус для нього. Нас ще передають на завтра мінус, мінус 15. А ще тоді попробуємо. І в мінус 15 як буде заводити. Там завтра, післязавтра мінус 15 передають. І подивимось тоді, як буде заводитися. А так, блін, ну, нормально завівся, звісно. Якщо чесно, я не ожидав. Ну що ж, друзі, хочу всім подякувати. У нас вже є 1000 людей на каналі. Всім гарно дякую. Хто підписався, хто підписується, хто дивиться відео, ставить лайки і так далі. Ну що ж, завели все, трошки прогріється тракторець, ну якось так. Всім, друзі, гарно дякую. Всім, друзі, удачі, всім добра, всім пока.